Шановна Рахівська територіальна громада, дорогі жителі села Білин, села Костелівка, села Ділове, дорогі рахівчани. Зустрічаємо рік 2022, проважаємо рік 2021. Дякуємо року, що минає, за яскраві і незабутні хвилини, які він нам подарував. Що сьогодні хочеться згадати? 4 населені пункти об'єдналися в одну потужну територіальну громаду, активний розвиток якої розпочався саме цього 2021 року. Ми створили нові структури в освіті, охороні здоров'я, культурі, соціальній сфері для повноцінного розвитку нашої територіальної громади. Ми розпочали покрокові позитивні зміни у всіх закладах, а найголовніше поставили собі за мету змінити відношення до проблем людини у всіх сферах. Ми розпочали будівництво нових інфраструктурних і спортивних об'єктів, зберігаючи в належному стані вже існуючі. Родзинкою 2021 року стало будівництво нового реабілітаційного центру для діточок з обмеженими фізичними властивостями, в якому буде знаходитися 25-метровий критий басейн. Будівництво вже розпочалося і сподіваємося, через 2 роки воно буде успішно завершене. Велике спасибі народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці за величезну допомогу Рахівській територіальній громаді. Поряд з виконанням важливих завдань розвитку територіальної громади ми зуміли створити величезну кількість хвилин радості і свята. Будемо старатися, щоб таких приємних, радісних і по-справжньому хвилюючих моментів в наступному році було якомога більше. Не хочеться сьогодні про сумне. З великим сумом згадуємо всіх тих, хто відійшов у 2021 році із цього світу. Пам'ятаємо про них. Дорогі рахівчани, щиро від усього серця вітаю всіх з новим 2022 роком і з Різдвом Христовим. Маємо велику надію, що найбільші цінності цього світу, які заповів нам Господь, збережемо і не розтратимо у 2022 році. Добра, радость і здоров'я у кожну вашу сім'ю, у кожну вашу родину. Тисну руку кожному із вас, обнімаю кожного із вас. Будьте здорові і нехай Господь усіх нас береже. З Новим роком!